вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це програма «Це вас хвилює». І сьогодні, друзі, ми з вами будемо хвилюватись про сучасну систему обслуговування громадян. Я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76-92-42. А хвилюватись про сучасну систему обслуговування громадян нам допоможе заступник начальника відділу обслуговування громадян Вікторія Онуфрієнка. Вікторія, доброго дня. Доброго дня. Дуже рада вітати вас в нашій студії і в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Я сподіваюся, що у нас будуть дзвінки від наших телеглядачів. Я хочу нагадати ще раз телеглядачам, що наш контактний телефон 76-92-42. І сьогодні ми будемо говорити про пенсійний фонд. Тож, друзі, телефонуйте, ми з задоволенням будемо відповідати вам на ваші запитання. Вікторія, ну а поки наші телеглядачі збираються думками, будь ласка, що ви можете розповісти про сучасну систему обслуговування громадян? Ну, по-перше, в прошлому році був заснований новий відділ в Центральному управлінні Пенсійного фонду України. Це відділ з обслуговування громадян. На цей відділ, на наш відділ, покладені були завдання обслуговування, прийом громадян згідно чинного законодавства. От, на нас принципи нашого відділу – це прозорість, якісність надання послуг, зрозумілість, роз'яснення чинного законодавства громадянам України, які до нас звертаються, та своєчасність відповіді. Тобто цей відділ був зроблений для того, щоб люди отримали повну сферу інформації, ні ходя, ні по другим кабінетам. Ну, можна сказати, що саме ваш відділ обслуговування громадян було створено для того, щоб люди мали можливість уникнути різних бюрократичних проволочок. Так, можна так відповісти, тому що якщо до нас приходять громадян, пенсіонер чи не пенсіонер, будь-яка людина, ми їй надаємо повний спектр інформації, тобто їй не треба вже ходити по іншим кабінетам. Тобто саме в вашому відділу повний обсяг будь-якої інформації людина може отримати? Так, що стосується пенсійного законодавства, та якщо людина ще не пенсіонер, то вся інформація про державну реєстрацію може у нас вже отримати, про свої, ну, що стосується пенсійної сфери, то да, ми надаємо таку інформацію. Тож, друзі, як бачите, щоб було зручніше отримати інформацію, яка потребує і яка вам необхідна, ви можете саме зараз звертатися до відділу обслуговування громадян. І сьогодні я нагадую, що у нас в гостях заступник начальника відділу обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України Центрального району Вікторія Онуфрієнка. А Вікторія, будь ласка, а як здійснюється обслуговування громадян, які звернулись до управління Пенсійного фонду України саме Центрального району? Обслуговування здійснюється стаціонарно, тобто у приміщенні Пенсійного фонду України нашого Центрального району. Також є виїзні прийоми. От навіть сьогодні, можна такий примір привести, прийшов до нас пенсіонер, в нього мама в Заводському районі проживає, і він хоче перевести її до нас, але це може зробити лише саме пенсіонер. І тому наші дівчата виїхали на виїзний прийом, щоб прийняти у жінки заяву. Також ще є дистанційний прийом, тобто з використанням електронних послуг. А ось дистанційний прийом, тобто ви виїжджаєте саме на місце проживання людини? Виїзний прийом, так.
І там вже ви розглядаєте, що треба для того, щоб прийняти якесь рішення, так? Ну, не зовсім не так. А якщо треба подати заяву, а особа не може за станом здоров'я чи ще з якихось обставин до нас завітати, а ми можемо виїхати на виїзний прийом. У нас є дзвінок, будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела бы узнать, вот мне будет весной 14 марта 2016 года, 55 лет. Я смогу пойти на пенсию по рабочим, по своим годам? У меня стажа достаточно или нет? Дякую за питання. 55 років жінка вже не може піти на пенсію. Цей закон був... Це право вже було закінчено в 2014 році. Тобто у 2015 році жінка 55 років вже не могла вийти на пенсію. Є градація. Кожні півроку в свій возраст уходить жінка. Я можу посоветувати звернутися вам до нашого відділу зі всіма необхідними документами, і ми вам точно скажемо дату, коли вам треба виходити на пенсію. Так что, дорогая наша телезрительница, 55 лет – это вообще еще не возраст. Работайте и радуйте и себя, и своих близких. Спасибо вам за вопрос. А ми продовжуємо наш прямий ефір. І, будь ласка, Вікторія, які права мають громадяни, звернувшись до органів Українського управління Пенсійного фонду України? Звертатися до органів Пенсійного фонду можуть громадяни особисто, але і чи через свого представника. Але повинні бути повноваження оформлені чинним законодавством, тобто повинна бути довіреність нотаріальна. Також громадяни мають право одержувати відповіді про результат звернень в обраний ним спосіб, тобто письмово, усно чи також в електронній формі. Ознайомитися з матеріалами пенсійної справи мають громадяни в своїх правах, отримувати виписку з розпорядження, з призначення пенсії, виплати пенсії. Також мають право доступ до своїм пенсійній справі, якщо їм треба якісь документи, то можемо надавати ксерокопії цих документів. Також, якщо треба розрахунок заробітної плати чи стажу, які були розраховані при розрахунку пенсії, це ми теж можемо надавати таку інформацію. Також вся інформація, яку ми даємо, у нас безоплатна. Тобто всі довідки, які ми надаємо, все безкоштовно. Так, все для того, щоб нашим громадянам було комфортно і ніяких поборів немає. Також громадяни мають право отримати у нас консультацію згідно чинного законодавства. Ми роз'яснюємо закони України про основні закон – це закон України про загальнодержавне пенсійне страхування, яким ми керуємося, та закон України про пенсійне забезпечення. Пенсійне забезпечення дуже велике, дуже багато законів, Дуже багато законів, да, ми керуємося. А також пунктів, підпунктів, у кожного підпункта є ще свої декілька підпунктів. Так. Та надаємо іншу інформацію, яка стосується іменно пенсійного забезпечення. Вікторія, а якщо повернутися до попереднього запитання жінки, яка телефонувала до нас, якщо сьогодні жінкам виповнюється 55 років, згідно чинного законодавства, вже вони не мають права йти на пенсію? Ні, вже ні. Да. А скільки повинно бути років, щоб почати оформлювати пенсію? Згідно закону, є градація. Тобто в 58 років, да, жінка уходить
В статье прямо написано, с какого по какой, с какого по какой возраст уходит жінка. То есть це надо дивитися на... Ось, наприклад, сьогодні, скільки потрібно виповнюватися років людині, щоб вона могла йти на пенсію? Я маю на увазі жінків. Зараз це йде 58 рік. Жінки, які народилися в 58 рік, в 58-му році. Тобто це... Ні. От раніше було 55 років, виповнювалося, і все, і пенсія, і вільні від усього. Але зараз... Зараз іменно градація, треба дивитися іменно в статтю закону. Но не 55 років, ні, і вже... не 56, і навіть не 57. Ні, зараз йдуть 58 і 58,5. Тобто треба ще, це залежить навіть від місяця, в якому жінка народилась. Уже з октября, якщо там градація йде з 1 квітня по 31 жовтня, і по 30 вересня, а з 1 жовтня вже йде другий рік. А у чоловіків ще довше? У чоловіків 60 років. 60 років? 60 років виходить на пенсію. А раніше? Завжди було так. Ага, чоловікам завжди, завжди вони в нас попереду. Ну і слава Богу, так? Слава Богу. У нас є дзвінок, будь ласка, ми слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Да-да, ми вас слухаємо внимательно. Значить, у мене вопрос Конфрієнка. Давайте. Значит, я пенсионер, уже 3 года на пенсии. У меня стаж всего 21 год. Потому что почему столько мало? Потому что тогда нынка Украина отделилась, и нас всех с завода Черноморского повыгоняли и послали нас кого куда, кто где работал и как работал. И у меня получается, что нету 25 лет стажа. И я получаю 949 гривен пенсии всего. Хотя я проработал 15 лет за границей. Этот стаж только я могу получить в 65 лет, если что-то там дадут. Значит, вот у меня, я подавал к вам заявление, почему, значит, когда я Яценюк рассказывал, распинался по телевизору, что прожиточный минимум, вот у меня здесь написано, официальный ваш ответ, 1074 гривны. Значит, нам не добавили ни копейки. Так, это, значит, что? Это большая часть украинцев, это где-то третья часть пенсионеров, таких, как и я. Я вот на работе спрашивал всех, получаю такой заработок, такую пенсию, как прожить на нее? Если у меня проблема с сердцем, это раз. И второе, это получается геноцид украинских пенсионеров, которых пустили на вымирание медленное. Ну, как вас... нам жить? Как вам жить? Цены с каждым днем увеличиваются, денег не хватает ни у кого. Нам что, идти бомжевать, ходить по мусорникам объедки собирать? До чего вы довели это все, получается, пенсионеров бедных? Уважаемый наш телезритель, я хочу вам напомнить, что мы вас лично не доводили. У вас есть вопрос, как вам жить. Мы сейчас попытаемся как-то развести этот вопрос, хотя я думаю, что это у вас очень риторический вопрос, потому что как жить, как кто может, так и живет. Итак, Виктория, будьте добры. Вот человек получает 949 гривен пенсию. Действительно, на эти деньги... Непонятно, как жить. Что ему сделать? Посоветуйте ему, пожалуйста. Вот вы как специалист, человек расстроенный, действительно, очень серьезная проблема. Что вы можете ему чисто по-человечески и как специалист посоветовать? Ну, якщо він не працює на сьогоднішній момент, то, звісно, стаж ми йому не можемо добавити. Тобто, якщо б чоловік працював, можна було кожні 2 роки робити перерасчет пенсії. Вот. Якщо учтен весь стаж, то есть 21 год, він говорить, стажа. Для чоловіка, якщо він 3 роки на пенсії,
Значит, он уходил уже по новому закону, там, где мужчине надо 35 лет стажа. То есть у него нет выработанного стажа, и поэтому у него минимальный размер пенсии. Но он только что говорил о том, что было принято решение на уровне Кабинета министров Украины о том, что минимальная пенсия – это больше 1000, а он получает меньше 1000. Да, були зміни в державному бюджеті України в 2015 році, і в вересні місяці був піднятий прожитковий мінімум для нетрудоспособних з 949 гривень до 1074 гривень. Тобто йому потрібно прийти к вам в відділ і просто переоформить пенсию? Нет, нет. Ему пенсия не поднялась, он не увидел этого повышения в связи с тем, что у него нет выработанного стажа. То есть у него нету, для мужчины 35 лет стажа надо было. Если нету, то значит поднятия пенсии не было. Угу. Если был сверхнормативный стаж, то тогда пенсия добавлялась. Угу. Минимальная даже. То есть даже не видите... Дорогой наш телезритель, не поднимают вам пенсию, потому что у вас нет необходимого стажа. Ну, чтобы уже точно проконсультировать, пускай звертаются до нас. Да, но вы все-таки придите в пенсию. Мы уже в электронной форме подивимося его пенсионную справу. Звичайно, приходьте, будь ласка, до пенсионного фонда Центрального района, и, можливо, щось и вирішиться. У нас есть дзвінок. Доброго дня, мы слушаем вас уважно. Говорите, вот такое дело. У моего сына была вторая группа, ему сделали третью группу, рабочую. Он работать не может, потому что у него остомелит кости. Остомелит у нас неизлечим, это как говорится. Он ходит, клизма у него висит, вот это вот все. Отходит гной, ну, в общем, все, все. Ему не повышают пенсию. Да, он попал в 18 лет, попал... Пьяный наехал на него. Что теперь нам делать? Никто взяли, сняли вторую группу. Как же вторую группу можно снять, если он не может ходить на той ноге? Виктория, будьте добры. Итак, человек попал в беду, такая страшная беда, и у него была вторая группа инвалидности, насколько я поняла. Сейчас почему-то эту вторую группу сняли. Этим тоже занимается ваш отдел, этими вопросами? Что ему делать? Это, наверное, надо звернутися до медико-соціальної експертизи, вона встановлює групу інвалідності, я зрозуміла, що він є інвалідом і є інвалідом з другого, зробили третю групу інвалідності. Третя група інвалідності також у нас получає, отримує пенсію, мінімальний розмір пенсії 1074 гривні. У нас є ще, я не уверена, що ми відповіли на ваш вопрос. То есть мы ответили на вопрос телезрителя? Ну, да. Если... Сейчас, потому что есть уже... Давайте уже закончим с этим вопросом. Если есть еще питання у вас про вашего сына, краще вам звернутися до нашего відділу, если это центрального района. Телефон, быстро скажите. 58-38-57. Так, і у нас знову дзвінок. Будь ласка, доброго дня, ми слухаємо вас. Доброго дня. Я Безух Анна. Я работник Чорноморського заводу. Я на пенсії вже 5 лет. Вот в сентябрі у нас було повищення пенсії. У мене пенсія 1649 гривень. О, а перший місяць, як будто я в октябрі отримала їх 13%, а на наступний місяць я отримую, у мене їх нету. Только 16 гривень получила я из своих 1649 гривень. Я пошла в Совбез, мне сказали, что у вас как будто превышает пенсия прожиточная, и вам меньший процент добавили. Так мне извините, у меня стажа 41 год. Я, значит, должна приравняться к тем, которые вообще ничего не работали. И они должны меня догнать, потому что у них минимальная зарплата. А где же справедливость? Я их заработала, эти деньги, своих 13%, которые я ценю к нам обещал. Ответьте мне, пожалуйста, мне положено эти 13%,
или нет. Спасибо. Хорошо, вам большое. Спасибо вам большое за вопрос. Виктория, будьте добры, положены ли эти 13% нашей телезрительницы? Положены, але щоб конкретно подивитися її електронну справу і краще звернутися до нашого відділу. Я пенсійну справу не бачу, я не можу відповісти точно, чого саме її пенсія не була увеличена. Тобто це треба дивитися конкретно. Ну, спочатку вона її отримала у більшому розмірі, а потім чому зняли це 13%? Ну, якщо, я не знаю, сняли чи не сняли, от, якщо це було повищення, сентябрське повищення робилося в жовтні. В жовтні місяці. І в жовтні була доплата за вересень місяць. Тобто там була сума більше, ніж вони вже отримали в листопаді. Тобто, може, це збило з толку нашого громадянку. Угу. Ну так, да, тобто спочатку отримали таку, як би казалось би, кругленьку, да. Ну не то, що кругленьку, ну таку, більш-менш суму. Там була доплата за вересень місяць. Да. Да, так що, друзі мої, бачите, як все виходить. У нас знову дзвінок. Здравствуйте, ми слухаємо вас внимательно. Алло, добрий день. Здрасте. Я в 12-м году пошла на пенсию, 55 лет по стажу. Стаж у меня 36 лет. В октябре 12-м года я пошла на пенсию. Скажите, пожалуйста, с пенсиона, если я досрочно пошла в 55, стажа 36, с меня проценты какие-то всю жизнь будут высчитывать ежемесячно? Именно высчитывают. Я должна так идти, как мне сказали, 56,5 по стажу. Но я в 55 пошла. Высчитывают с меня 9% ежемесячные из пенсии. Я получаю пенсию 1000. Правда это? Должны высчитывать до смерти или только за полтора этих года, которые положены мне? Спасибо вам большое. Спасибо за вопрос, Виктория. Будьте добры. Якщо жінка виходить на пенсію досрочно, тобто в 55 років, з неї висчитується цей відсоток, 9%, і він буде висчитуватися постійно. До самої смерті. Ну, що, поясняємо, як є телезрителі, як є вже? Якщо буде зміни якісь законодавстві, ну, поки що так. Поки що так, да, буде зніматися цей процент. Угу. Ну, видите. Тому що пенсіонерка використала своє право досрочно вийти на пенсію. Угу. Але за це з неї знімають цей відсоток іменно. Угу. Ну, що ж, обстоятельства бувають, телезрителі знають різні. У каждого складывается тоже жизнь по-разному, и не всегда можно пойти на пенсию тогда, когда этого хочется. У нас есть звонок. Здравствуйте, мы слушаем вас очень внимательно. Здравствуйте. Девочки, я родилась в июне 59 года. У меня стаж 25 лет. Скажите, пожалуйста, когда мне идти на пенсию, на какую пенсию мне рассчитывать? Спасибо вам большое за вопрос. Дякую за питання. Виктория. Ну, уже был такой вопрос у нас. Значит, вам лучше, опять же, обратиться к нам в наш отдел по телефону 58-38-57. Мы точно скажем вам возраст, когда вам надо идти на пенсию. 55 лет уже вы не выйдете. Вот. 25 лет стажа – это достаточно для того, чтобы выйти на пенсию. Но возраст я сейчас точно не могу сказать, потому что там очень большая градация. Но стаж есть, то есть человек может выходить на пенсию, для минимальной, да? пенсии 15 лет стажа сейчас надо. 15 лет стажа и минимальная пенсия у вас в кармане, друзья мои. Только что у нас был звонок, но сейчас я вижу, что, наверное, он сорвался. Но пока в ожидании еще звонка, у нас есть еще 3 минуты. Виктория, будь ласка, вы розповідали про різні форми прийомів вашого відділу. І ось, наприклад, як здійснюється стаціонарний прийом та обслуговування громадян вашого відділу? Да. Прийом громадян здійснюється протягом робочого часу в нашому приміщенні на першому поверсі. Ми знаходимося за адресою проспект Жовтневий, 55Є. Прийом здійснюється без поділу по територіальним принципам.
Тобто, якщо це центральний район наш великий, є і Варварівка, і Терновка, ми приймаємо всіх. Тобто нема поділу на територіальний принцип. Також надаємо послуги, приймаємо документи на призначення пенсії, на перерахунок пенсії, на виплату пенсії, різні документи. А також наш відділ оснащений робочими віконцями. Тобто в нашому відділі працює 9 спеціалістів. Перед кожним віконцем є інформація, яку саме послуги ми надаємо, прізвище, ім'я по батькові спеціаліста та номер віконця. Приміщення оснащення наше різними стендами, де міститься інформація про наш відділ, про роботу, яку ми надаємо, взагалі про Пенсійний фонд України, про закони, які на сьогоднішній час діють. Всі ці права, всі ці інформація міститься у нашому нашому вашому відділу. Так, спасибі, Вікторія. Час нашого ефіру вичерпано. І я нагадую телеглядачам, що сьогодні ми з вами хвилювалися про сучасну систему обслуговування громадян управління Пенсійного фонду України Центрального району. І у нас в гостях була заступник начальника відділу обслуговування громадян Вікторія Онуфрієнка. Тож, друзі, ми з вами похвилювались. Спасибі вам за дзвінки. І на все добре. До побачення.